У Кам'янському триває боротьба проти рокобану. Громада намагається перешкодити відкриттю на території міста небезпечного підприємства. Торік рокобан отримав ліцензію від Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України на збирання, зберігання та утилізацію небезпечних відходів. Хоча зробили це всупереч думці влади, людей, аргументів екологів та без проведення громадських слухань. Тому міськрада Кам'янського подала позов до суду. На якій стадії справа і які перспективи в неї – дивіться далі в сюжеті. Рокобан півтора роки намагається відкрити виробництво у Кам'янському. Підприємство планує збирати, зберігати і утилізувати небезпечні відходи, зокрема ртуть, свинець, оксид азоту. Кам'янчани проти таких планів. Однак Міндовкілля проігнорувала думку городян і наприкінці 2020 року видало підприємство дозвільні документи на роботу. У відповідь міськрада Кам'янського подала позов до суду. На даний момент ми подали в суд, ми опротестовуємо висновки по оцінці впливу на довкілля, яке дало міністерство. Ми зауваження наші були на 200 з лишнім листах, і всі проігнорували. З моєї точки зору, це повний безпреділ. До київського суду влада Кам'янського звернулася у жовтні 2020-го. Перше засідання пройшло на початку 2021 року. У міськраді кажуть, зараз готують додаткові документи, які знадобилися у суді. Позиція міського голови, депутатського корпусу і взагалі територіальної громади чітка і полягає в тому, що ми будемо боротися до кінця з тим, щоб ТОВ «Рокобан» не розпочинала діяльність на території нашого міста. Юристка профільного департаменту Ольга Білик розповідає, пандемія зіграла на користь «Рокобану». Міндовкілля, видаючи підприємство дозвільні документи, висновки екологів проігнорувало, аргументи влади не врахувало, громадських слухань не провело. Аргумент – карантинні обмеження. Натомість саме слухання – обов'язкова умова для отримання документу. Тому зараз усі сподівання у Кам'янському покладають на облдержадміністрацію. Вона – остання інстанція на шляху «Рокобану» до початку робіт. Для початку діяльності ТОВ «Рокобан» у нашому місті вони вже пройшли два етапи. Вони вже отримали висновок СОВД міністерства і вони вже отримали ліцензію на провадження з небезпечними відходами. Наразі у них залишилось іще один чи два етапи. Один етап – це отримання дозволу від Дніпропетровської облдержадміністрації на здійснення операцій з небезпечними відходами. Наступне судове засідання Кам'янське проти Рокобану призначене на 15 квітня. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Опеньюз, телеканал «Відкритий».